Літо вже не за горами, тож час планувати канікули. Якщо для дорослих це власний клопіт, то відпочинок дітей – це турбота не лише їх батьків, а громади в цілому. Щорічно з бюджетів, як державного, так і місцевого рівня, виділяються певні кошти на оздоровлення обдарованого підростаючого покоління дітей-сиріт, позбавлених батьківської опіки та чорнобильців. Цьогоріч малеча Вінниччини теж поїде у літні табори. Як іде підготовка до сезону оздоровлення – у нашому наступному сюжеті. Ще один навчальний рік добігає кінця. За два тижні таки очікували школярами останній дзвоник. А далі – літо, пора сонця, моря, веселощів, а головне – канікул. На Вінниччині у сезон відпочинку малеча не нудьгуватиме. Принаймні у цьому запевняють перші особи області. З цього приводу заступник голови облдержадміністрації Любов Спірідонова скликала спеціальну селекторну нараду. На ній наголосила, впродовж цього сезону повинно оздоровити принаймні 90 тисяч дітей, тобто не менше, ніж торік. На це відведено майже 60 мільйонів гривень. Ці кошти ми плануємо використати, щоб підтримати нашу еліту, шкільну, молодіжну еліту, тому що за дані кошти будуть оздоровлюватися переможці олімпіад, різноманітних конкурсів, ті дітки, які займають активну життєву позицію. Цього літа на території області працюватиме до 800 оздоровчих закладів різного типу. Переважно це табори з денним перебуванням та пришкільні. Також частина дітей традиційно поїде на узбережжя Чорного моря, до Артеку та Молодої гвардії. Та з кожним роком відправити дитину у табір стає дедалі важче. Все тому, що путівки дорожчають. Нині їх вартість коливається від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. Більшу частину, звичайно, відшкодовує держава. Але частка від 500 до 700 гривень залишається таки за батьками. І все ж, чого б це не вартувало, влітку дитина повинна і відпочити, і збагатити свій організм вітамінами. Тим паче цих 3 місяців малеча так чекає. Цього літа діти чекають цілий рік. Тому ми з вами в організаційному плані повинні зробити все, щоб діти свою надію, свою мрію здійснили. Показовим у плані оздоровлення дітей понині залишається обласний центр. Цьогоріч у Вінниці на відпочинок малечі витратять більше 1 мільйон гривень. Будуть працювати 23 пришкільні табори, які прийматимуть 3,5 тисячі школярів. Тут обіцяють не лише розвивати молодь творчо, а й гарно годувати. Ми виходимо дуже гарно. Ми також підняли вартість перебування і харчування дитини в пришкільному таборі, і ця вартість буде складати 10 гривень 60 копійок. Ми прекрасно розуміємо, що може це й недостатньо, але в будь-якому випадку ми зробили крок на збільшення вартості харчування. Якість усіх продуктів, що опиняться на столах малечі в таборах, жорстко контролюватиме обласна СЕС. Її спеціалісти вже зараз перевіряють оздоровчі центри Вінниччини на дотримання санітарних вимог. Жоден не запрацює, допоки все не відповідатиме стандартам, запевняє головний державний санітарний лікар Вінницької області Валентина Зайцева. Виявлені порушення було 392. Це 40% закладів ми мали виявлені порушення. Я думаю, що при таких цифрах ми не можемо гарантувати, що все в нас відбудеться гладко. У 2010 році до адміністративної відповідальності притягнуто 392 працівника оздоровчих закладів. Перший табор на Вінниччині відкриє свої двері вже 27 травня. За місяць обласне керівництво проведе ще одну селекторну нараду. На ній керівники районів звітуватимуть перед Любов'ю Спірідоновою про старт оздоровчої кампанії.